Всім привіт! Це вже 14-й випуск говорилки Кетопс, в якому ми говоримо про документацію, як її писати, де її писати і, найголовніше, як змусити людей її потім читати. Якщо ви це дивитесь на Ютубі, то лайк, підписка, колокольчик, всі діла. Якщо на якійсь іншій платформі, поставте теж мені там пару зірочок, я вам буду за це дуже вдячний. Всього приємного переслуховування! Сьогодні, так, да, я ще те, що я казав, вийшло так трохи іронічно, що Андрій дуже сильно хотів тему про написання документації, і коли ця тема вистрілила, Андрій не прийшов. От, але може ще колись повернемось до цього. Я не знаю, чесно кажучи, як розпочати про документацію, тому закину фразу прикольну, яку я чув на DevOps Days Chicago від Меті Стретона, це один з core-оргів DevOps Days і організатор DevOps Days Chicago. І він казав, що документація, вона завжди write-only. Я думаю, що можна так от закинути. І... як ви думаєте? Бо писати документацію, наче вже всі навчились. Тож питання, чи навчили ви людей читати документацію? І якщо так, то як це у вас вийшло? Насправді гарне запитання. Насправді, якщо чесно, то в нас з цим є певні проблеми, але я намагаюся якось закрити. Враховуючи те, що у нас, в принципі, напрямок DevOps, він доволі малий, і в ньому буквально є лише 3 людини. Але так чи інакше, дійсно з'явилася дуже велика потреба в саме документації процесів для девелоперів, щоб вони мали змогу розуміти, що відбувається під капотом, і навіть якось локально відтворити ці проблеми, тобто емулюючи якісь компоненти інфраструктури в себе на локалі. Тобто, не знаю, умовно навіть підняти мінікуб і просто зааплайти якісь там маніфести куберські, які можуть власноруч зробити, або там вже готові, щоб відтестувати це якби максимально нативно до того, де воно крутиться, ну, хоститься. І в цьому випадку, я не знаю, в мене якби воно розділяється на дві частини. Є якби мануали для того, щоб девелопери могли розуміти, як використовувати платформу умовного логування. Там, вибачте, у мене людей були квадратні очі, коли вони побачили Grafana і Loki, хоча до цього ніколи її не бачили. Або там, я не знаю, лінкування трейсів з логами, і як насправді це круто, і дає змогу тобі розуміти, в якому порядку в тебе все екзекютувалося. Ну і друге, це, в принципі, оглядовані інфраструктури, щоб вони мали змогу. Ну, майже завжди там є якийсь графічний матеріал, тобто графи, діаграми, таблички, щось так нахштав цього. Для мануалів я навіть відоси записую. А як у вас, який у вас entry point в цю документацію? От, зараз я спробую пояснити, що я маю на увазі. От, ми зіштовхнулися з, ну, як одна з проблем, які ми маємо з документацією, це те, що, ну, те, що там документація стає outdated, це понятно, це у всіх так і завжди так це буде, але більше про те, що задокументовано дуже багато всього. Тобто, ну, реально існує дуже багато документації в компанії і про різні компоненти, і про різні системи, і про різні підходи, що ми робимо тоді, що ми робимо сюди. Але проблема в тому, що цього так багато, воно розкидано по різним платформам, може так сказати. І як це все зібрати докупи, не ясно. І іноді люди питають якісь... Ну, іноді така ситуація, коли що ти знаєш, що, де лежить той чи інший документ, або ти його просто, в принципі, не знайдеш. І дуже часто буває, коли там людина щось питає в чаті, да, і їй там просто скидають, о, це описано тут. Вона така, о, клас, я це не бачила. Тому мені цікаво саме, які у вас, як відбувається цей entry point документацію, да, там як люди це шукають і як вони орієнтуються в тому всьому, що написано. Гарний поінт. Насправді тут дяка велика, мабуть, PM-ам, які ведуть, як систематизують цю документацію. Тобто, по факту, є introduction page і якийсь, в принципі, розподіл цих сторінок між собою. Відповідно, де це всі лінки є. Плюс, в принципі, якби, ну, доволі не часто пишу документацію, але коли намагаюся робити, намагаюся, ну,
зрозуміти, як буде найоптимальніше, якби я цим користувався. Тому, ну, от останній, наприклад, я не знаю, я почав вішати теги дуже багато на кожну пейджу в конференці, щоб розуміти, що і як. І останнім часом він почав, я не знаю, це якась фіча у конференці, що він якийсь новий UI додав related pages, де можна відповідно побачити за цими тегами, хто і що і де знаходиться. Але я так і не зрозумів, я просто не зміг створити цей custom UI, цей UI-компонент на самих пейджах. Тобто це якийсь із коробки від конференці, з яким ти нічого не можеш зробити. Тобто він існує, він якось тобі допомагає, але якось власноруч його кастомізувати, налаштувати, тебе немає змоги. Якась дивна річ. Ясно. А ще теж таке питання, це вже більш цікавості. А чи є у вас технічні письменники, technical writer? Чи у вас така позиція, чи ні? Взагалі немає. Тобто, єдиному technical writer це розробники, або такі люди, як я, яким просто ставиться задача, що треба задокументувати. Ага, я поняв. Просто мені стало цікаво, бо колись був DevOps Days Київ, але я вже не пам'ятаю якого року, і там виступала, як ім'я її, виступала якраз така технічна письменниця, яка розповідала про те, як там вона взаємодіє і так далі. Це було досить цікаво, тому що, коли в мене щонайменше так було, коли ти чуєш там технічний письменник, такий, це походу людина, яка сидить і пише доки. А насправді ні, вона розповідає, в тому числі, звичайно, теж сидить і пише доки, але вона якраз теж говорила про те, що вона відповідає за те, що ти казав, що вас PM-и роблять, за ці як entry point сторінки, да, з якимись лінками, щоб можна було все знайти, відповідає за те, щоб лінки не протухали, тобто якщо там якась сторінка була кудись змувана, там якийсь інший спейс чи щось, що всюди це проапдейчено. І мені здається, це прикольна сама ідея, тому що це насправді дуже багато роботи це робити. Я колись в кінці минулого року якраз всі пішли на різдвяні канікули, а я, оскільки в Бога не вірю, то я залишився працювати. Але добре те, що нікого не було, відповідно, ніхто тобі нічим не заважав. І я перекинув всю нашу документацію ми використовували гітбук, не всю нашу документацію, а документацію департаменту з гітбука на MKDocs. Там ще вирішив трохи причесати документацію безпосередньо там моєї команди, там то, що Kubernetes related. І це, складно навіть продумати, як розподілити це там, як це розкидати якось логічно по якимось папочкам, щоб людина змогла піти, як зробити оці welcome pages, щоб на які людина буде заходити і дивитись, якщо я хочу почитати про це, мені сюди, якщо про те, мені сюди. І прям так. Да. Тобто, мені здається, що мати людину, яка цим займається, це прикольно. Звичайно, теж треба зважати на розмір компанії. Якщо у вас ця компанія 30 людей, то, мабуть, ні. Але якщо компанія там 1000, то тоді це має сенс. А хтось з вас користувався бекстейджем? Ми користуємося. Розробникам подобається. І там можна, в принципі, дуже зручно кожну репу підкрутити і в кожній репі вести окрему документацію. Тобто ти працюєш в репі, і ти, відповідно, апдейтиш документацію, коли ти там щось робиш, якщо це варте дійсно уваги. А потім воно все синхронізується в бекстейджі і доступно в одному місці, і, в принципі, searchable. І доволі файно вирішується питання. Мені бекстейдж за це дуже подобається, дійсно, що в мене колись це ще я в препі працював, і в нас була дискусія, де вести документацію в репозиторії чи в конфлюенсі. І це насправді дуже цікава і корисна дискусія. Тобто, знову ж таки, немає якогось універсальної відповіді. Тобто, різним компаніям, різним командам буде зручно по-різному. Але тут така штука, що реально дуже багато людей, саме інженерів, з якими я працював, вони хейтять Confluence, і інші продукти Atlassian. І тому для розробників, для інженерів в цілому, зручніше там якийсь Markdown накидати в репозиторії, запушити, і воно все класно живе разом, і його і апдейтити легше, там
одразу разом з фічею, разом з тестом можна документацію проапдейтити і так далі в одному пул-реквесті. Але аргумент з іншого боку був в тому, що для нетехнічних людей Markdown, commit, ну окей, backstage, там є UI-ка, там ще ладно, а там Markdown, commit, репозиторій – це дуже інші речі, з якими ці люди не працюють, і їм якраз зручніше зайти написати щось в Confluence. І тоді якраз наш CTO казав, що, ну він топив за Confluence тоді і казав, тому що я як топ-менеджер можу зайти в одне місце, тобто в одну цю от систему, і якщо я хочу дізнатись про якусь фічу, і так далі, каже, я можу подивитись end-to-end документацію, починаючи з якогось маркетинг-ресерча, про те, що а на що взагалі ми цю фічу пілім, і закінчуючи там, я не знаю, якимось архітектурою, там, сервісу і так далі. І коли, якщо з цього боку розглядати, то, от я не знаю, Backstage, він якось, там є якийсь плагінчик, щоб нетехнічним людям давати змогу писати доки чи Markdown GitHub? Я цим не цікавився, от якраз зараз гуглю. Там, якщо я не помиляюсь, він просто синхронізує і генерує в одному місці документацію, тобто вона read-only буде. З того, що я бачив. Тобто, виходить, якщо повісити якусь цю GitHub-based CMS-ку, то, в принципі, можна віддати це, і воно все одно. Ну, не знаю, не знаю. Ми, чесно кажучи, ми використовуємо Backstage, але він в нас в такому, як би це сказати, у нас всі міграції відбуваються дуже важко. Ну, я думаю, що ну, міграція – це, в принципі, такі штуки, які відбуваються важко. І якраз документацію, проблема в тому, що те, що я казав, вона була розбросана просто всюди, і її наче багато, але тобі реально треба було знати, де воно знаходиться. І через це якось воно ще не збирається, от, ну, не все збирається в Backstage, бо, от, наприклад, багато чого є в Confluence, ну, і Confluence досі таким general purpose knowledge, да? Що там, якщо тобі просто треба щось почитати там, про компанію і так далі, ти йдеш туди. Але, наприклад, є ще портал з якимись новинами в компанії, якимись такими нетехнічними штуками, там, типа, як мені податись на підвищення, як мені попросити vacation, як мені там, не знаю, заекспенсіть те, що я з'їздив на конфу і так далі. Це знаходиться в іншому місці. Потім в нашого департаменту є своя документація, яка в цьому MKDocs. В інших, там, я знаю, фронтенд команди, в них є своя документація, яка на якомусь там реакті написана. І от як це все тепер зводить докупи, чи Backstage, ну, тобто Backstage технічно тут може допомогти, але без, як це сказати, без якогось такого людського включення, ну, нічого ж не буде. Андрій завів цю тему, а насправді в нас же є Slab, і він хоч і дорогий, але він якраз таки вирішує оцю проблему, коли технічна документація знаходиться в GitHub, і Slab дозволяє синхронізувати GitHub репозиторії в Slab. І Confluence він також дозволяє начебто синхронізувати в Slab. І description PR він також дозволяє. Він багато чого дозволяє синхронізувати, але це тупа така синхронізація, і його потім потрібно руками розносити по якимось категоріям. Тобто для простого пошуку, коли ти зайшов на Slab, там щось пошукав, він, до речі, дуже непогано шукає, як ідея, тобто мати якийсь сервіс клей, який тобі робить гарно, воно прикольно, але дорого. Я тільки що ось пошукав, подивився і знайшов плагін до Backstage з Confluence Integration. Тобто, якщо якийсь топ-менеджмент любить собі Confluence і їм подобається там бачити проєктну документацію, все інше, будь ласка. А для девелопера, щоб мати single point of entry, допустимо, просто з іншої сторони, то може бути через інтеграцію Confluence в Backstage. І там і пошук вроді є, може бути цілком рішенням. Бо в нас частково ще намагались якось вести, хто що знайшов, кидати в якийсь окремий чат, resources,
І згодом правило було, ти ходиш туди, спершу дивишся, чи є там щось, що знаходиться по твоєму кейворду, і якщо є, ти там продовжуєш працювати, клопаєшся в цій документації, чи в ресурсах, які ти знайшов, і йдеш собі далі. Але кожен може називати різні компоненти по-різному, там щось називається ServiceNow, хтось використовує абревіатуру для цього, і так закинув ресурсний канал, і це, вважай, все, профукалось, загубилось. Через ту інтеграцію десь в якомусь новому місці було б доволі файно мати. Слухай, от я до тези іншого Андрія хочу повернутися про цей про слаб. У нас якось дуже багато Андрій. Коротше, той Андрій, якого зараз нема, він же ж там щось за цей, за Ice Peak топив. За Ice Panel. Коротше, Ice Panel. Да, що це має вирішити всі проблеми документації ever. Ну як? Ну коротше, я зроблю такий інтродакшн. Тобто в компанії використовується Confluence, бо Confluence використовується скрізь. Є Slab, який агрегує всю фігню. Є документація на рівні репозиторіїв. Є є діаграми, ну, типу, як Diagrams.net, і от Андрій зараз ресерчить IcePanel, бо візуалізувати і потім на багатьох рівнях візуалізувати C4 модул на багатьох рівнях, типу, воно краще розуміється, плюс функціонал, як працює з описами там, всякими анімаціями, все таке. Він наче там продавив ліцензію, отримаємо, мабуть, від нього апдейти трохи далі. Але яка була проблема? Тобто проблема була не тільки того, що ти написав документацію, проблема потім ще апдейтити її періодично для того, щоб вона відповідала, і потім ще й читати її, як її структурувати. І таке накопичення проблем, щоб люди могли там легко знаходити все це. От таке питання, як типу правильно вести, але розуміється, що мало в кого виходить це все гарно. І на тому моменті, коли я пішов з компанії, там в них, ну, ми зійшлись на тому, що в нас буде документація в кожному Terraform модулі, окрім того, що ми автогенеруємо там рідміху, то додаємо ще якісь діаграмки, якщо потрібно, в папочці docs. І ще в нас ми домовилися, що будемо тримати ADR для історії того, чому ми приймали такі архітектурні рішення. Тобто туди також можна було б чіпляти діаграмки. Діаграмки ми почали чіпляти в Diagrams.net, бо їх можна експортувати в SVG і комітити просто в GitHub, і потім це SVG використовувати в рідміхах. Тобто було зручно. Але за рахунок того, що документацію в основному писали декілька людей, я маю на увазі технічно нашої тіми, то навіть якщо типу один-два користувачі буде в IcePanel, то просто експортувати з IcePanel, і воно, можливо, буде краще розповідати. Бо система аплікації, вона досить проста, але за рахунок того, що довго писалась, я маю на увазі стара, вона складна. І зрозуміти все, ну, з однієї діаграмки не вийде, тому думаємо це в сторону IcePanel. Ось це типу quick introduction. То виходить, що IcePanel, він чисто для діаграм ви хочете використовувати? Бо я щось думав, що це такий all-in-one solution. Там воно не чисто як і документація. Воно в основному описує архітектуру на різних рівнях. І тобто, якщо ти досить гарно описав свою архітектуру в діаграмах, воно дозволяє тебе перемикатись між різними, ну як, зумити, так, з більшого, там, наприклад,
Да, зрозумів. Груп йти глибше і глибше і глибше, і до рівня коду там роздивлятися, як модулі взаємодіють, але виникає питання, а де тоді зберігати, наприклад, readme-хи, як типу встановити оточення для розробки чи ще щось таке. Тобто це не повноцінне рішення, давайте всі перейдемо з Confluence і там MKDocs на цей AcePanel, а це типу більш така наворочена diagrams.net з можливістю перемикатися між різними діаграмами. Ну, тобто, як в тебе є багато нотатків, ти між ними лінками переходиш, так само з діаграмами. Бо ми, наприклад, коли ти малюєш діаграму, то ти або в одному проєкті робиш багато діаграм на одному листі, або ти створюєш багато різних діаграм, а тут в тебе виходить один проєкт і багато сутності, які одна з іншою пов'язана, і ти можеш зробити початковий імпорт з бекстейджу, щоб воно тобі ці сутності створило, а потім ти їх перемапиш або додаси якоїсь метадати вже в AcePanel, по факту, коли будеш імпровити те, що ти заімпортив. Але все одно виходить, що це на тобі, ну, самі, як це сказати, ну, тобто, якщо ти там десь там або метадату погано ведеш, або якось тебе не вистачає тих діаграм, то, в принципі, тобі AcePanel не дуже допоможе. Це ще ідея була така, що от з'явиться AcePanel, і, тобто, буде, наприклад, архітектура якогось апки, і ти надаєш права тімі, яка сапортить цю апку, і вони повинні дбати за те, що в тебе апдейтнуті діаграми. І коли, наприклад, інша тіма, яка взаємодіє з твоєю апкою, вона має зв'язки, так, і їм потрібно щось там, я не знаю, подивитись, вони можуть, використовуючи AcePanel, піти в твої діаграми, які up-to-date, і подивитись, як вона працює. Поняв. До речі, ще так про документацію трохи. Ну, те, що кажуть, коротше, зараз я повернусь трохи до контексту. Поки ми оце от говорили, знаєш, та от минула говорилка була про пет-проєкти, і тут вже ж назріло два. Ну, один це діяти назви Markdown CMS, а інший це ідея якраз от про, ну, от говорячи про ці от entry-pointи. Далі, що зараз же ж супер хайпова тема, це всякі AI-ки, large language models і так далі, а щоб мати якогось бота для умовного Slack-у, якому, ну, коротше, тупо чат-бота зробити, да, для документації, який буде відповідати на базі документації. Але проблема, що документація, та вона сама себе не заапдейтить. Відповідно, навіть якщо такий бот буде, він все одно може відповідати якусь туфту, яка вже не актуальна. Тож питання, чи хто знає, як можна боротись з застарілою документацією, якщо взагалі це можна? На мій погляд, документацію треба автогенерувати. Тобто в тебе є код, ти його аналізуєш і генеруєш документацію. І якщо в тебе, ну, як, що там було, наприклад, взаємодія ресурсів і модулів у Terraform модулі. Ну, ти можеш візуалізувати це, додати і якийсь опис зробити. Потім повинен бути якийсь флоу, наприклад, як Slab пропонує імпорту цієї фігні у Confluence, а потім вже Confluence, нехай Atlassian додає свою AI-ку, яка буде шукати по всьому і видавати тобі актуальні результати. Ну, це, ну, так, да. Мені здається, що не всю документацію можна генерувати, особливо, якщо вона стосується якихось процесів. Але в цілому у каменти це да, це дуже зручно зайти в якийсь код і одразу зрозуміти, що він робить. А щодо AI-ки, це, ну, це просто було так більше як для жарту, але на Кубконі, здається, ми з Денисом Васильєвим якраз так говорили про те, що а де, в принципі, можна прикрутити AI до цього там DevOps SRE Platform World, і це була як одна з таких, один з варіантів, да, що в тебе є, ну, фактично, чат-бот, який замість того, щоб іти задовбувати інженерів, як розгорнути локальний environment, як там, я не знаю, подивитись логи, чи там як, чому мій под не стартує, можна питати чат-бота і там
Ясно, що він не покриє 100% варіантів, але навіть якщо він покриє 80%, це вже буде набагато менше роботи і набагато менше цього. Стикаєшся з такою проблемою, то ти завжди думаєш, окей, а на що мені краще витратити ресурси? На те, щоб покращити флоу для, ну, от покращити цей UX для розробників, чи на те, щоб писати якогось бота, який там буде, типу, робити якусь AI-магію, і, ну, відповідь завжди покращити UX. Тому що якщо в тебе він якийсь косий, кривий, там, я не знаю, треба скачати якісь файли, там, щось кудись записати, переписати для того, щоб підняти локальну розробку, чи там для того, щоб знайти логи, тобі потрібно кудись сесашитись, десь там щось їх викавирювати, ну, то це ненормально, да, і краще вже там пофіксити, ніж намагатись. Ну, тобто, знаєш, це як була ота от приказка, що якщо у вас хаос і ви додасте автоматизацію, у вас буде автоматизований хаос. Ну, так і тут. От, але да, але ідея прикольна. Ну, і насправді ж чат-боти, це ж не те, щоб якийсь rocket science в плані, що, ну, з клієнтами вже давно компанії спілкуються чат-ботами і, типу, всі живі, і наче майже всі задоволені. Насправді в нас ще була проблема, як оце ти на початку сказав, не проблема апдейтити і писати документацію інколи. Проблема в тому, що ти пишеш документацію і ніхто не читає, тебе просять, я не знаю, нагадувалку якусь зробити або чіт-шіт. Ти його робиш, його все одно не дивляться. Потім тебе дивляться зробити демо, ти робиш демо. Потім просять зробити відосик і презентацію, ти робиш, а по факту все одно ніхто не читає. І приходять до тебе, бо ти відповідаєш. І тоді ти думаєш, напевно потрібно написати бота, який буде відповідати замість мене. І ось ми повернулись до Square Zero і питання, що документація в write-only, і як заставити людей писати документацію. Писати всі, як заставити людей читати документацію. Мені здається, що не треба писати документацію, як ти сказав, і треба імпровити UI. Бо якщо до тебе приходять, значить в тебе щось не так. От, типу, я як айтішник, так, типу, береш новий продукт і починаєш в ньому розбиратися. Є дизайн, який зрозумілий, і ти там в три кліки налаштовуєш собі всю фігню. Або там степи якісь, або, ну, зроблення. Або я побачив нещодавно в ідеї, коли Markdown пишеш, воно дозволяє воно навіть не дозволяє копіювати, воно має кнопочку, яка, коли ти її нажимаєш, вона виконує цю програму в терміналі вбудованому. І це, блін, круто. І щось таке потрібно робити нам самим і бекстейдж нам в допомогу. Звісно, що це там якихось хавту стосується, а читати, ну, її потрібно читати перший раз, коли там ти архітектуру хочеш зрозуміти. Ось тут IcePanel з їх introduction презентаціями допоможуть, мені здається. До речі, ще таку штуку для читання документації, це, ну, це насправді досить очевидно, це з книги Тані Райлі Staff Engineering Pass, про те, що документацію будуть читати, якщо вона, знаєш, як то кажуть, in your face. Тобто, якщо в тебе, не пам'ятаєте, да, от при виході з там на всяких фабриках, ну, на всяких заводах, я не знаю, там в НІІ і так далі, ти в універах, там виходиш, коли з кімнати, там просто на дверях якісь там А4 скотчем прикріплені, де написано там, як коли виходиш, зачини вікна, там виключи то-та, закрий кабінет і так далі. От, якщо робити щось типу такого, тобто, ну, от, наприклад, ми дуже багато уваги приділяємо дескріпшену в моніторах в Datadog, і відповідно, коли людині приходить якийсь пейдж, то не просто приходить пейдж, там, я не знаю, якийсь там CPU throttling там-то, чи там по репліки такої-то фігні unavailable, а там прям штук, ну, прям от багато тексту, в якому написано, ця проблема може призвести до такого, вона може бути викликана тим-то, тим-то, маєш перевірити те-те і те, ось лінка там на якісь метрики, які related, ось лінка на логі, там в добрий путь. І оця штука працює. Тобто, якщо люди, ну, що ще працює? Ще працює Redmi, до речі, нам працює, це, в принципі, те, що Backstage десь покриває, да, коли, ну,
уявим немає бекстейджа. І коли от людина там заходить і треба зібрати з кимось нової штуки, вона заходить в репозиторій, і одразу тут тобі є дмій. І вона каже, вот он є. І це теж краще, аніж мати ту саму документацію десь заникану на Confluence. І знову ж таки, Redmi може бути коротке, просто від нього вже можуть йти посилання кудись далі, якщо потрібно, ну, якщо потрібно там далі читати. Наприклад, ми коли переводили тести для хемчартів з одного фреймворка на інший, до речі, треба буде якось статтю про це написати. От, і ми просто в Redmi описали, що типу тестінг. Щоб потестити чарт, треба зробити тета-тета-тета, і от лінки на офіційну доку того фреймворка, ідіть, читайте, там є приклади, там все написано, як робити. І плюс, що ще ми зробили, те, щоб це якось читали, це чек-лісти в цих в pull-реквестах. GitHub дозволяє тобі робити цей pull-реквест-темплейт, і в тебе просто в pull-реквестах типу чек-лісти там. А ти перевірив це, а ти зробив то, і... Я не можу сказати, що це прям вирішило всі проблеми, але сподіваюся, що більше людей почали щось дивитись. А, і ще одне забув. Пошук. Дуже прям важливо пошук. Це коли ми переїжджали з гітбука на MKDocs. Найбільше нарікання на гітбук був якраз те, що там не було нормального пошуку. І я не можу сказати, що в MKDocs пошук якийсь типу суперкласний. Але прям всі кажуть, що, ну, коротше, всім на фоні того, що було, дуже подобається. До речі, здається ж, бекстейдж якраз таки в MKDocs і генерує документацію. Я ще таке ще не знаю, бо не я піднімав бекстейдж у нас. Ну, там одна з фіч, яка навіть є з коробки, це те, що ти можеш додавати свої сервіси, і вони в тебе... І документація з цих репозиторіїв буде генеруватися MKDocs і там десь хоститись, мабуть, на самому бекстейджі, не пам'ятаю. Але це, типу, прям killer фіч. Ну і оці рідміхи, типу, як завести там сервіс, у бекстейджі аж є оці створити новий сервіс, і оце воно, мабуть, повинно таке робити. Можливо, треба буде поковиряти бекстейдж трохи більше, бо я, чесно кажучи, не ковиряв. Тобто, я знаю, що він є, я знаю, люди їм користуються, але оскільки у нас фокус трохи в іншому. Але так, да, цікаво. Чи хоче ще хтось розповісти про досвід читання документації або писання документації? Або якісь прикольні тулзи для роботи з документацією, чи якісь підходи, які допомогли вам поширити знання з іншими людьми. Це можна так перемикнутися на тему ведення своїх нотатків персональних. Ну, я насправді зараз використовую Apple Notes, але там же ж є всілякі Obsidian, Logseq і ще якась фігня. Там багато чого, що так пересікається з веденням документації як такової, там, наприклад, створення дат в заголовку, просто створення якогось шматка документації, на який потім можна посилатись і через теги там це ще щось робити, просто шукати, як твої думки. Можливо, буде, ну, мабуть, для маленьких компаній воно буде валідним, а для великих все, по факту, все одно звалиться в Confluence. Слухай, ну, мені здається, що з цими сервісами для нотаток воно трохи важче, ну, не те, що важче, в плані, що Confluence, він доступний онлайн, а виходить, навіть якщо десь сінкати це те, що, ну, те, що написано в нотатках, це виходить, кожному потрібно мати аплікуху і там не завжди до неї, не завжди можна відкрити. Ну, от, наприклад, Не завжди. Ну, взяти той же Notion. Зараз він став таким собі стандартом для багатьох компаній, які займаються якимось там, як creatives, ну, всякі там художники і все оце таке, там дизайнери, або навіть там HR вакансії викладають в Notion, і він слугує як корпоративний портал для компанії. Ну, тобто це веб-сервіс, і він от спочатку розпочинався як
твої нотатки, а потім там плани можеш свої будувати, воно там майже Microsoft Access, тільки з веб-інтерфейсом. Не люблю Notion, чесно кажучи. А є безкоштовна, там здається, софтина, під рукою нема, але я, якщо не забуду, скину в чатик. Self-hosted, ти можеш його розгорнути в себе, і воно буде десь таке саме тобі пропонувати, тобто багато нотатків, їх можна лінкувати, теги і оце все. Понятно. Ну, але так, я використовую Obsidian для... Я насправді дуже багато і довго шукав, що використовувати для нотаток, і завжди було десь якась проблема. І от я використовую Obsidian, і не можу сказати, що він ідеальний, але поки що, ну, якось... Да, от, мабуть, Apple Notes теж класні, але з Apple Notes в мене найбільша проблема – це те, що Apple Notes не підтримують Markdown. І я не знаю, для мене це такий ділбрейкер прям. Але дуже що класно в Apple Notes – це те, що ти можеш, якщо на iPad'іку, ти можеш олівцем щось намалювати, потім щось написати, потім знову щось намалювати – це супер круто. В Obsidian, типу, теж є оці, от вони зарелізили Canvas, де можна малювати, але якось я поки що не дуже розкурив, як воно там працює. Але що класно в Obsidian, це те, що в ньому, ну, да, оцього там є оці, от, можна лінкувати статті, ну, не статті, якісь нотатки робити, оцей граф, це все класно, але можна цим взагалі не паритись. Найбільша, як на мене, сила Obsidian, це якраз можливість кастомізувати, це купа плагінів, які туди можна поставити, можна свій написати. От, і, ну, за рахунок цього, там є прям дуже багато, що можна робити класного за допомогою плагінів. От я зараз відкрию свої нотатки і подивлюся, що там у мене за плагіни стоять. Я, до речі, свого колегу одного підсадив також на Obsidian, і він так зрадів, колупається, зараз сидить. Але в нього була ціль, щоб майндмапи якось робити і з Markdown'ом, і з латексом якось комбінувати. І ось він зупинився зараз на Obsidian, бо так, ну, такий комбайн, який можна зліпити все, що завгодно з нього. І ще хотів нагадати, що є такий сервіс HackMD. Він дуже старий, я не знаю, чи розвивається він зараз чи ні, але це також такий онлайн Markdown, і можна презентахи робити. Ну, типу, він Markdown може конвертувати в слайди. І якщо ти там написав якусь документацію, то можна стрибнути відразу на презентацію. Прикольно. Так, зараз я побачив, що оскільки я користуюсь більше на іншому компі, в мене на цьому немає не дуже багато плагінів. Але так, да, я пам'ятаю, я там робив, там причому є всякі прикольні плагіни саме для автоматизації. Наприклад, у мене там був плагінчик, який на основі тегів сам робив ці... розпихував по директоріям, ну, якісь нотатки, це було досить зручно, там лінкував їх між собою і так далі. От, всякі такі штуки можна робити. І більш того, там є плагін, який DataView називається, він там один з суперпопулярних, за допомогою якого можна собі там фактично базу даних робити, і чи, ну, там не прям не повний SQL, але можна прям запити писати в цей плагін, він буде шукати по нотатках. Це прям теж така цікава тема. І ще хотів сказати останнє про Apple Notes. Вони там оновилися в останньому релізі. І що вони додали? Вони додали лінки і ще трошки форматування, здається. І насправді цього вже, мабуть, достатньо, щоб йому вибачити відсутність Markdown'у. Я не знаю, для мене це був навіть ділбрейкер. Тобто, я дуже довго використовував Microsoft OneNote, і можна, звичайно, гнати на продукти Microsoft, але от якраз OneNote один з досить толкових продуктів, які в них є, і він дуже зручний, там теж можна робити, як в Apple Notes, там тут щось помалювати олівцем, потім пописати, потім знов помалювати. Але я пам'ятаю, да, що він теж не підтримує Markdown, це прям, і в них там відкритий ішю є, про те, що там, чуваки, додайте Markdown, і воно висить, там вже там купа лайків, і воно
не знаю, вже років 10, мабуть, висить у них відкрита. Не знаю, от для мене це прям якось, я вже настільки звик до нього, що вже якось писати, використовуючи оцей от, ну як це, WSFig інтерфейс, прям якось незручно. Я не знаю, чи це тільки в мене так, чи в кого ще. Та ні, насправді я також злізав з OneNote. От, я також не вважаю, що типу, Microsoft гівнюки, бо насправді офісний пакет вони роблять просто офігенний. І весь оцей набір аплікух і на мобілку, і на компи в них офігенні. І як вони розпізнають, наприклад, формули, коли ти їх від руки пишеш в OneNote. Класно. Особливо, коли навчаєшся. Дуже класно. Але для мене ділбрейкером було синхронізація між девайсами. І ось тут у Apple Notes просто все чітко. Я їх використовую просто для своїх якихось нотатків неробочих. Бо на роботі в тебе є або GitHub, або Confluence. А коли ти друкуєш з телефону або компа, якось на маркдауні це все писати, таке. І воно, коротше, виграє. Просто там скільки того форматування тобі потрібно, там не так багато. Це на мій погляд. Понятно. А я хотів спитати, щоб, може, ще хтось поділився, що вони використовують для документації компанії або для особистих нотаток. Така тиша, походу, всі на конфлюенсі сидять. До речі, оцей FS Notes, здається, ж в Україні десь розробляють, ні? Так, це українська розробка. А, так. Я не користуюся, але купив, здається. Але це купувати, якщо через App Store, а через Brew, там, здається, можна безкоштовно встановити. Ні, як підтримати вітчизняного виробника завжди приємно. Тим більше, я дивлюсь, воно там 5 баксів коштує. Вони прикольні, порекламую трохи. Там фішка в тому, що ти можеш інтегруватись з гітхабом, з гітом. Тобто вказуєш гіт, і воно твої нотатки комітить. Тобто, і здається, воно підтримує ось якраз таки Markdown. І він там ще додав... Не пам'ятаю, я давно вже заходив, але ось ця інтеграція з гітом плюс Markdown, здається, прикольно. Це виходить, можна прямо як інтерфейс використовувати для блог-постінгу. Підключити репозиторій з блогами і писати як статті через апку. Зверху потім в репозиторії прикрутити GitHub Actions і буде в тебе автоматизований постінг всюди. Так, а у мене ж не гіткабек, у мене ж там Хьюго, який не тліпа його збирає, тому там навіть нічого прикручувати не треба буде. Ні, ти ж спочатку пишеш, а потім тобі потрібно запустити якусь команду. А так ти зможеш просто комітити, а воно тобі через GitHub Actions буде запускати Хьюго. Там воно, там по-іншому CDN. Це таке, я зрозумів про що це. Так. От. Я не знаю, чи є в когось ще щось додати по темі документації? Бо якщо ні, я думаю, що можна зробити цю говорилку трохи коротшою, ніж зазвичай, бо ви, я перепрошую, але піду далі лікуватись, пити імбирний чай і все таке. Тож, якщо це і все, то, думаю, можемо закруглятись. А потім, якщо Андрій захоче розповісти про... Точніше, як? Коли у вас буде кейс того, як успішно завести IcePanel в компанію, можна буде окремо сісти і розкажете. Окей, буде, спешал випуск. Сьогодні частина перша, а потім буде друга. Знаєш, це не про документацію, це більше про блогпостинг, але я для себе зрозумів, що ніколи не потрібно, якщо ти пишеш якусь статтю,
ніколи не потрібно писати там частина перша, чи там частина ноль, чи щось таке. Якщо, ну, якщо, звісно, в тебе немає вже написаних там, скільки ти хочеш частин. Тому що частини другої може ніколи не статись, на жаль. А ще якщо ти пишеш гру, яка називається Half-Life? Ну, там хоча б до двох змогли, тому, в принципі, вже краще. Так, бери більше, якщо, щоб твоя компанія називалась Valve. В такому випадку, в принципі, число 3 для тебе буде прокляття, мабуть. Тобто, бачите, Counter-Strike 2 — це зараз як цей вінець творіння, так би мовити. Окей, кул. Всім дуже дякую, що прийшли. Сорі, що так ми, як це сказати, що довго не проводив я говорилок, але якось так було, що то я десь їздив, Макс щось був хворів. І, ну, тому отак от. Тож, да, до нових зустрічей. І, як завжди, якщо у вас є якісь цікаві теми, якщо, які вам хотілося б обговорити, кидайте їх в чатик, тегайте мене, я буду додавати собі в нотатки. І потім... Ну, потім обговоримо. То всім дякую, всім пока.